Луцька міська територіальна виборча комісія прийняла усі бюлетені. Як повідомила голова комісії Марія Перфенюк, прийом матеріалів відбувався протягом 26 жовтня, і останні бюлетені вони отримали о 1:00 ночі. Сьогодні ж працівники комісії відпочиватимуть, а уже завтра, 28 жовтня, будуть активно опрацьовувати отримані від дільничних комісій бюлетені та оголосять результати голосування лучан на місцевих виборах.